вважаємо, що потрібно захищати цей дім, я буду його захищати до останнього. А зараз бліндаж строю. Падаємо ввечері без ніг, щоб москалі падали. Я з міста Луганська, на обороні міста Києва. Враг не прийде, все буде добре. Ми влаштуємо їм В'єтнам, Грозний, і це все в квадраті. Ми не відступимо. Скільки вони прийдуть, ми всіх тут положимо їх.